Доброго вечора. Це післямова на СК1. Мене звати Іван Новоселов. 23 червня відзначається День вдів, вдова. Слово, яке навіть важко промовляти. Як впоратися з втратою коханої людини? Як знайти в собі сили жити далі та допомагати іншим людям? Про це ми запитаємо сьогодні у нашої гості. Сьогодні у нас в гостях Ольга Литвин. Ольга втратила свого чоловіка під час антитерористичної операції у 2014 році. Але вона змогла знайти в собі нові сили жити. Ольга також є громадською діячкою, активною та допомагає іншим людям. Доброго вечора, Ольга. Добре. Дякую, що завітали сьогодні до нас. Втрата коханої людини – це завжди важко. Нам важко думати про щось інше, нам важко робити щось інше. І ми починаємо шукати якісь мотиваційні ключі, як нам змінити себе, як нам змінити своє життя. Для когось це є робота, працювати 24/7. Для когось це поїхати на відпочинок далеко-далеко від дому. Що для вас стало тим мотиваційним ключем, який допоміг вам? Моя мотивація – це моя дитина, наша спільна дитина з Вадимом. І саме вона мені надала сили і надала мені стимул життя. Тобто лише вона була моїм орієнтиром в моєму житті, в подальшому житті жити, просто жити. Давайте поговоримо також про інших людей, які також стикнулися з такою ситуацією. Що їм робити? Що їм перше потрібно зробити, щоб вийти з цієї ситуації, щоб вийти з депресії? Дивіться, ну, для мене це те, що я відчула в собі. Просто настав той момент, переломний момент для мене, коли в мене просто було вже не було сил переживати це, так, плакати. І я розуміла, що на мене дивиться дитина, і їй набагато складніше з цим впоратись, тому що я для неї приклад. І як я це буду переживати, вона на цьому буде вчитися. І я просто перестала це робити, тому що треба пам'ятати, що завжди є в житті люди, яким набагато гірше. Це завжди відбувається. І про це треба думати, і треба на це переключатись на це. Ви сказали про дитину, що їй також важче. Вийшло так, що я також ріс без батька. В 9 років я також втратив свого батька. І, можливо, зі свого дитячого досвіду, я хотів би також у вас запитати, що робити для дитини? Як витягнути її, що їй робити для того, щоб вона справилася з цією ситуацією, вона переживала її легше? Так, ви дуже чудово розумієте, і що відчували наші діти, які залишились без батька просто в один день, вони залишились без нього, і вони навіть спочатку не можуть собі уявити, що він вже ніколи не з'явиться. Тобто він залишається на фото, і він залишається на відео, і він залишається в наших розмовах. Це те, що не потрібно прибирати, це точно, і про це потрібно розмовляти і говорити, і щиро відповідати на запитання, які задає дитина. Що сталося? Можливо, не в таких яскравих кольорах, да, як це могло статися. Але те, що це смерть, і люди не повертаються звідти, так? Про це треба говорити. Що далі ми починаємо жити, але без тата, але він в нас залишається в спогадах, він залишається на фото, вони мають стояти, і ми маємо ходити на кладовище. Спочатку, наприклад, нашій дитині було важко це робити, але їй допомогли друзі Вадима з цим впоратись, і саме вони були в той момент, коли вона це вперше зробила. І вони її підтримали, вони змогли, і вона навіть себе, вона по-іншому почала себе вести. Тобто вони допомогли їй в цьому. А вона одразу усвідомила те, що, ну ось, батька вже немає. Тому що, як пам'ятаю, як я зрозумів, що сталося, але дні 2-3, можливо, навіть тиждень, я просто не усвідомлював, що саме сталося, що вже ось так. А не так, як вчора. Ну, дивіться, коли наша дитина втратила батька, так, їй було 6 років. І тому про це дізналась одразу. Навіть вона знала з першого дня, коли він зник. Вона знала все, тому що в нашій родині ми так завжди робимо, ми говоримо правду. І якою б вона не була, тобто ми про це говоримо. Ніяких не може бути секретів стосовно цього, тому що це буде гірше, лише гірше. Тому коли я їй про це розповіла, тобто ми вже знали звістку, ми точно знали, що сталося, це було важко, але я була постійно поруч з нею, я їй не задавала зайвих питань, тому що це було
дійсно важко для неї. І просто ми були поруч, я мовчала. Коли потрібно було, ми плакали разом. Але я скажу вам, що в моєму випадку вона все ж таки мене більше підтримувала. І вона постійно говорила мені про те, що людина не зникає нікуди, і що це лише наше тіло, воно так, воно має кінець, але душа, вона вічна, і ми маємо жити далі, що він на нас дивиться, і він буде сумувати, якщо ми будемо сумувати. Тому вона таким своїм дитячим поглядом, вона мене витягувала постійно. Також ви громадська діячка, ви займаєтеся активно громадською діяльністю, і в колишньому ви очолювали Житомирську філію однієї з громадських організацій. Якою саме діяльністю займалася ця громадська організація, яким чином ви допомагали людям? Так, цілий рік я займалась громадською організацією, я була керівником Житомирської філії, і було зроблено багато. Ця організація, вона займалась дружинами, матерями, дружинами і дітками загиблих родин. Саме я займалась родинами Житомир, Житомирська область. І була організація поїздок в різні міста нашої України. Так само до нас в Житомир приїжджали родини з інших міст України, і це було два рази. І ми таким чином об'єднувались, ми обмінювалися своїм досвідом, своїм горем, тому що ніхто не зрозуміє тебе краще, ніж та людина, яка пережила те саме. Приїжджали матері, приїжджали дружини, жили з дітками, ми проводили час, це було два дні таких потужних екскурсій містом, і таким чином єдналися, це була підтримка нас таким чином. Паралельно ми також були питання, які були пов'язані з нашим соціальним статусом, з нашими гарантіями, правами, тому що було дуже багато прогалин в законах, і були такі важкі моменти, коли потрібно було доводити, що ти родина загиблого, що дитина має право на соціальні гарантії, права, і мені доводилось через суд це доводити. Тобто було дуже багато питань, до яких країна була не готова, і законодавча база також була до цього не пристосована, тобто до наших випадків. Одним із таких питань було, проблеми, з якою стикнулися, це те, що потрібно було якби присвоїти звання саме військовослужбовця вашому чоловіку та надати військову стипендію, пенсію військовослужбовця вашій дитині. Як ви подолали цю проблему і що ви можете порадити жінкам, які також стикнулися зі схожою ситуацією? Ну, спочатку це було складно, і у мене цей процес зайняв півроку. Тобто це півроку в нас тривали судові засідання, доводити приходилось. Тобто, знову ж таки, це було через те, що законодавча база, вона не пристосована була до такої категорії, до таких ситуацій, як це сталося у нас. І для інших родин я хочу одразу сказати, тому що я пройшла через це. Не потрібно чекати, що хтось щось принесе, або хтось щось кому винен. Ніхто нікому нічого не винен. Так сталося і в нашій країні. Ми не одні такі. Дуже багато родин, дуже багато проблем. І треба з цього виходити і знаходити спільне рішення, дзвонити, якщо є питання. Так, в нас на сьогодні, слава Богу, в нас є багато центрів, є багато громадських організацій, які допомагають, і які вже мають досвід в цьому. І мають досвід, дуже юридична база також вирішені питань стосовно присвоєння, як в нашому випадку, статусу військовослужбовця, тому що Вадим, він був доброволець, і так само присвоєння дитині і батькам військової пенсії. Величезний досвід, лише брати, дзвонити, шукати, не чекати ні на кого, що хтось щось принесе. Повернемося до громадської організації, яку ви очолювали. Чому ви пішли з поста очолювальника цієї організації? Що сталося? Просто настав момент, коли організація прийняла дещо політичний напрямок. Я поза політикою, і для мене це принципово. Ось є моменти, які потрібно просто робити, розумієте?
І немає, тут не має бути політики, тому що політика сьогодні вона є, завтра приходять інші люди, і таким чином, щоб не було використання, розумієте? Політика – це використання ситуації, це використання людей, тобто, щоб цього не було, тому… Все. Для мене це було принципово. Зараз ви очолюєте, можливо, ще якісь громадські організації, чи безпосередньо берете їх участь, є їхніми учасниками якихось ще громадських організацій? На сьогодні ми продовжуємо спілкуватись з нашими родинами. В нас є група в Вайбері, ми обмінюємось заходами, запрошуємо один одного. І на сьогодні я просто виступаю як фізична особа, яка знає ці родини, і ми спілкуємось постійно. І, тобто, як з'єднуючий ланцюг, я б так сказала. Ось. А чи проводяться якісь заходи для дорослих або для дітей, окремі заходи, можливо, конференції, чи, можливо, табори, можливо, ще щось? Так, для дорослих проводяться і їх влаштовують або місцева наша влада, для дорослих, для матерів, для дружин. Це можуть бути і майстер-класи, це і екскурсії. На сьогодні це є. І дзвонять, і запрошують. Так? І є заходи для релаксації, є заходи для самопізнання або навчання якогось. Це є. Зараз для діток дуже багато, літо почалось, і є багато таборів. При школах були табори, ми, наприклад, от Сонечка, вона почала зі шкільного табору. Знову ж таки, я скажу, що є, нас згадують, і для родин військовослужбовців, для родин загиблих є окремі умови перебування, тобто про це пам'ятають люди. Є багато громадських організацій, які продовжують опікуватись нами, і вони допомагають. Багато допомоги приходить від наших українських діаспор з Європи і з Америки. Наприклад, ось зараз, вже сьогодні з понеділка, стартував табір, літній табір за допомоги американців, які вже прилетіли, і на базі центру адаптації та відновлення «Компас». І туди можуть приходити всі діти. Тому що це не лише для родин загиблих, це для всіх дітей. Вони можуть приходити, вони з ними займаються, і, будь ласка, це абсолютно безкоштовно. Наприкінці літа ми формуємо кількість родин, яка вже визначила, що вони можуть з нами поїхати в Рівненську область. Це також допомога від української діаспори нашої. І дуже гарний приклад таких таборів, в чому, саме туди, куди ми збираємось їхати, ці табори організують повноцінна родина, скажімо так, да? Де присутні батько, тато, батько, мати і діти. І ці діти, вони показують своїм прикладом, нашим діткам, що життя триває, ви маєте допомогу, ви маєте підтримку, ми вас любимо, ми знаємо, що ви такі є родини, і вони нам готують їстки. Да? Ми своїх дітей також показуємо цей дуже гарний приклад, що є співчуття, є родини, які нам співчувають, і вони готові допомагати, і вони готові робити будь-що, аби наші діти не відчували себе самотніми. Розумієте? І це дуже важливо. І наші діти, дивлячись на це, так само вони ростуть, так? Вони не обділені, і вони відчувають себе потрібними, і вони... Дітки швидко забувають погане, це добре. І вони продовжують йти в життя, і вони не накопичують, можливо, всередині якусь образу або ще щось, тому що це, ну, не потрібно цього робити. Тобто жити активне життя – це головне, як можна бути адаптованим до життя після втрати близької людини. Ще про допомогу дітям. Для хлопчиків, які втратили свого батька саме в ранньому віці, саме вік з 12 до 16-17 років, це є важкий період для хлопців. Йому потрібна батьківська підтримка, батьківська допомога. Чи
якось допомагаєте саме в цьому напрямку, в цьому плані дітям? Так, звісно, в нас є за цей час, за ці 4 роки, дуже багато знайомих волонтерів, які належать до певної громадської організації, або, знову ж таки, центр адаптації та відновлення, в який ми ходимо з Сонечкою, тому що нам там добре, ми відчуваємо цю любов і тепло. І є чоловіки з інших родин, які підтримують, і вони готові надати допомогу моральну, тому що у дітей з 10 років і, ну, певно, до кінця школи вони потребують, в них формується підлітковий такий вік, коли потребують вони не лише одну маму, але й батька, тобто чоловічу силу, чоловічу енергію. І ці люди є навколо нас, і вони допомагають дуже добре. Ви допомагаєте людям займатися громадською діяльністю, а з приводу себе особисто, чим ви зараз займаєтесь, чим заробляєте за життя, на життя, тому що дитині також потрібна допомога і матеріальна? Так, потрібно, звісно, потрібно, і я намагаюся інвестувати в свою дитину якомога більше, і це потребує від мене певних зусиль працювати. В мене є основна робота, я працюю в IT-сфері, це навчальний заклад, і очолюю рекламний відділ. Також в мене є паралельно фріленс, яким я займаюся, тобто так, мені потрібно, тому що моя дитина, окрім школи, вона має репетиторство, вона має навчатись в цьому навчальному закладі паралельно, тобто я інвестую в свою дитину, це головна інвестиція, яку я вважаю, треба робити постійно. А в школі як однокласники сприйняли цю новину, що ваша донька втратила батька? Чи вони якось допомагали і чи підтримували? Нам дуже повезло, знаєте, з нашим класним керівником, тому що це не було новиною, так? І вона діток підготувала, вона дуже добре виховує в дітях доброту, співчуття, і тому моя дитина не відчуває себе якось по-іншому, так? Окрім цього, в нас, ну, зараз так трапляється, що саме в цьому класі є дітки, які просто ростуть без батька, так? І тому факт залишається фактом, але ці дітки, вони розуміють один одного, і вони навіть про це говорять. Я у своєї дитини питала, чи вони говорять про це. І вона мені розповідала, що каже, а от там у хлопчика немає батька, він їх покинув. А я кажу, ти про себе розповідала? Вона каже, так, я розповідала. Але я відчуваю, я бачу, як вона розповідає. Вона говорить це з гідністю, розумієте, вона для неї не просто, вона не відчуває себе жертвою. Це головне для мене, і вона про це говорить, її батько – герой, і вона цим пишається, і вона розповідає, що ми живемо з вами, і ми ходимо в школу завдяки таким людям, які загинули на сході України, як її батько. Вона несе це по життю, і вона про це розмовляє, і вона про це говорить. Це добре. Як реагувати людям, друзі, яких потрапили саме в таку біду, чи є потрібним співчуття, чи потрібно позвонити, сказати щось, чи в якісь моменти тобі просто не хочеться нікого бачити, нікого чути, тому що в тебе така біда, чи потрібно якось допомагати? Так, перший час саме так і виходить, що ти не хочеш нічого і нікого бачити, хочеться просто затулитись, да, закритись від світу. На це теж потрібен час, це треба розуміти. Але буде дуже добре, якщо поруч з тобою буде людина, яка може просто помовчати, яка може тебе обійняти і просто посидіти мовчки поруч з тобою. Це найкраще. За будь-яку пораду, за будь-які слова. І потім проходить час, етап, коли тобі вже потрібно дещо інше. Але на початку потрібно саме це. Просто, щоб ти бачила, що в очах тебе розуміють. І пусть не наповну, але просто, щоб таке б відбувалося. Ви займаєтеся багатьма видами діяльності. Одним з видів діяльності, які ви розпочали ще декілька років тому, це в'язання іграшок для дітей. Можете розказати, з чого це саме розпочалося, чому ви вирішили цим займатися, і що на даному етапі є у вас? Чим ви зараз, як ви розвинулися до сьогоднішнього дня? Все почалось з того, що коли почалась війна і коли загинув татко Софійки, до нас одразу почали дзвонити люди, волонтери, які хотіли нас підтримати. Підтримували матеріально, підтримали морально, надавали нам
продукти, так? Була дуже багато така підтримка, вона потужна. І нам, сонечко, просто захотілося віддячити цим людям. І тому мені прийшла на думку така ідея просто зв'язати щось своїми власними руками, тому що фінансів в мене не було щось купувати, але це було, я порахувала, що це буде найкраще, якщо я зв'яжу якусь іграшку, тому що я цим займаюся 7 років, і це буде подарунок такий, така невеличка вдячність тим людям, які нас оточували на той момент. Ще хотілося б запитати про способи увіковічення саме пам'яті загиблим героям. У 2017 році були розроблені методичні рекомендації саме для увіковічення пам'яті, в які були розписані деякі певні аспекти. Як ви гадаєте, що саме потрібно робити державі, можливо, державним службовцям, а простим українцям, щоб говорити про цих людей, щоб знати про цих людей, щоб вшановувати їхню пам'ять? Дивіться, в історії є багато прикладів. Так, коли це вже робилося. Нічого в нашому житті на землі немає нового. Все йде по колу. Тому я вважаю, що потрібно спочатку людям зрозуміти, для чого вони це хочуть зробити. Чи це від щирого серця, щоб наші нащадки, вони знали історію, правдиву історію. І вони про це пам'ятали, так, і знали історію. Або це для пафосу, або це ще для чого. Це треба визначитись і від цього відштовхуватись. Нещодавно я була у відрядженні у Франції, в невеличкому містечку. І там є парк. Він невеличкий парк, але він настільки комфортний. І є меморіал пам'яті вітчизняної війни. Є перелік, хто загинув. Є меморіал пам'яті, це в одному парку все. Далі йде меморіал пам'яті загиблим в Африці, в Алжирі, ви пам'ятаєте, була війна. І також далі йде меморіал пам'яті тих, хто загинув в концтаборах. І це не бюджетне, навпаки, це бюджетне, і воно не потребує великих коштів, великого вкладення. Але це зроблено для того, щоб от приїхала я, так, або місцеві жителі прийшли, прочитали, і вони знають це, і вони можуть тут посидіти і згадати цих людей. Тобто це залишиться на віки, і не потрібно, на мою думку, не потрібно для цього великих коштів, не потрібно для цього якоїсь, розумієте, великого проєкту. Все можна зробити, якщо відштовхуватись від того, що ми хочемо з цього зробити. Тобто це пам'ять, все це перше, це історія, яку мають пам'ятати всі. Також ви нещодавно відвідали 7-й молитовний сніданок. Могли б розказати дещо про цю подію, що саме там відбувалося? Так, можу. Це 7-й сніданок, молитовний, національний молитовний сніданок України, на якому в цей раз були присутні родини загиблих. Наприклад, за моїм столом були дітки, які приїхали з Луганської області. Тобто вони зараз там мешкають, але їх також запросили. І ми сиділи за одним столом. Також сиділа вдова з Києва і дружина, в неї все гаразд, слава Богу, в неї є чоловік, але вони з Луганської області приїхали. І організатори, я зрозуміла, тобто вони таким чином нас об'єднали. І ми намагалися, знаєте, ми спілкувалися за столом, і я спостерігала за дітками, які приїхали звідти. І треба жити, треба далі жити. І я вам скажу, що ці діти, вони не були щасливі, в них погляд не був. І вони не були радісними. І, якось так, розумієте, ми розмовляли з цією жінкою, з іншою, але ми не торкалися болючих тем. Ми розмовляли про життя. Я спитала, як вони живуть. Вона розповіла, що вони просто звикли до цього. І вони це не вперше вже приїжджають до України і їх запрошують. Також були присутні на сніданку політичні діячі, були присутні військовослужбовці діючі.
і був присутній президент. І це все в одному залі, ми були поруч, і були присутні гості з інших країн також. І кожен ділився своїм досвідом, кожен, хто промовляв свою промову, вони були спільні в одному, що треба далі жити, треба поважати друг друга, так, треба любити один одного. І треба далі діяти і творити добро, просто одним словом, не накопичувати образи, так, не накопичувати ненависть. Треба жити і треба навіть з цієї такої важкої ситуації, яка в нашій країні склалась, робити і йти далі. І остання конкретна якась порада для жінок, для сімей, які потрапили зараз в таку ситуацію, невеличка, але конкретно, що їм потрібно зараз зробити, щоб змінити своє життя? Не замикатись, просто не замикатись. Зараз вже простіше стало, тому що коли був 14-й рік, ми були один на один зі своїм горем. Зараз дуже підключаються державні установи, громадські організації. І треба просто цим людям витягувати тих, хто потрапив у гори, а той, хто потрапив, подивитись на нас, так? Ми вже пережили період певний, 4 роки пройшло, подивитись на нас і, можливо, чіплятись за нас, так, щоб просто звідти виходити, тому що це дуже важко. І не кожен має сили психологічні, фізичні з цього вийти. Не замикатись, просто не уходити в свої гори. Добре, дякую, Ольго, що завітали сьогодні до нас. Дякую вам. А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях була Ольга Литвин. Людина, яка надихає кожного, яка надихає на звершення нових висот, яка є прикладом для кожного. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, до побачення.